Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії засуджує проведення в Криму, в українському Криму, незаконних виборів президента Російської Федерації і будь-яких органів влади, окупаційної влади в нашому Криму. Фракція Радикальної партії вимагає від міжнародної спільноти рішучої протидії російській агресії проти української держави. Тому що наступною після України, як у 2008 році проковтнули агресію проти Грузії і дозволили російським військовим кораблям виходи із чорноморських портів кримських, щоб обстрілювали Грузію. І тоді російський агресор пішов в Україну. Якщо сьогодні міжнародна спільнота заради торгівлі з Росією, заради власного збагачення здасть анексію Криму, здасть частину Донбасу, наступні країни, потім не кивайте, чому російський чобіт топче наступні країни Прибалтики, Польщі, Молдови і аж, як вони мріють, до Ла-Маншу. Тому ми засуджуємо вибори в Криму, ми вимагаємо від міжнародної спільноти реакції і ми вимагаємо від учасників, підписантів Будапештського меморандуму виконання своїх зобов'язань перед Україною. В 94-му році Україна – єдина країна в світі, яка добровільно здала свій ядерний потенціал. Третій ядерний потенціал в світі. Разом взяті країни – Британія, Франція, Китай – не мали такого обсягу ядерних боєголовок, як мала Україна. Ми продемонстрували всьому світу своє бажання миру, нерозповсюдження ядерної зброї і інтересів людей. І тому здали свій ядерний потенціал під гарантії недоторканності, під гарантії поваги до суверенітету, до кордонів нашої держави. Сьогодні ці гарантії грубо порушені. І ми вимушені просити наших партнерів, чи джавеліни, чи допомогу якусь іншу, замість того, щоб вони спитали, що треба Україні для того, щоб відбити агресію. Ми хочемо, щоб санкції проти Росії була така ціна, яку Росія просто не зможе винести і вимушена буде повернути Україні Крим і Донбас. Ну і нарешті про санкції. Моя шановна колега Ганна Гопко закликає запровадити санкції проти тих, хто організовує вибори в Криму. Я хочу вам повідомити про загрозу національній безпеці, яка є тут всередині країни. Ми просимо, щоб інші запровадили санкції, натомість російським олігархам дозволяємо заробляти в Україні. На 6 березня заплановано тендер на продаж 4G-частот, який організовує Національна комісія по зв'язку. Усі три учасника, які беруть участь у тендері, компанії афілійовані з російськими олігархами. І це означає повний монопольний вплив російських компаній і російських олігархів на телекомунікації. Дякую. 30 секунд, будь ласка, завершуйте. Це означає повний монопольний вплив російських компаній і російських олігархів на телекомунікаційний простір України. Я звертаюсь до прем'єр-міністра України, до президента України, до секретаря РНБО Турчинова, до голови СБУ Грицака зупинити проведення тендеру, який загрожує національним інтересам України, життю військовослужбовців, яким загрожує національній безпеці України. Зупинити ті тендери, які дають можливість. Дякую. Репліка.